Потрапити на зустріч із представниками форуму головно з очільником Одещини Михаїлом Саакашвілі бажаючих було чимало. Зала ректорату УЖНУ була вщент заповнена. Чимало присутніх зізнавались, прийшли побачити і послухати саме колишнього президента Грузії. Він, у свою чергу, був надто відвертий і не добирав слів ні щодо нинішньої влади, ні щодо посадовців певних структур. Нужно иметь нових людей, потому что госаппарат в целом об общей своей массе, особенно судовой сфере и другой сфере, перевоспитанию не подлежит. Старые прокуроры перевоспитанию не подлежат. И много старых людей в этих коррупционных сферах перевоспитанию не подлежат. Их надо каким-то образом, у них есть достаточное накопление, пусть уходят в бизнес и занимаются этим. И надо пересадить из конкретных людей. В стране есть 20-30-40 известных неприкасаемых людей, в течение последних десятилетий, которых никто никогда не может тронуть, и пока они есть, всі останні себе чувствують повну безнаказаність. Крім того, Саакашвілі багато говорив про реформу митниці, переконував, що має чимало досвіду в цій галузі і добре знає, як зробити її роботу швидкою і такою, аби поповнювався держбюджет, а не чиїсь кишені. Є законопроект про відкрите таможне пространство, як тільки вони його зареєструють, сподіваюся, на цій тижні, може бути, приймуть. Может быть. Да, у нас будет каждый контейнер, как Юля рассказывала, проходить через 15 минут. И будет, значит, максимум рассматриваться в углубленном 5-7% всех грузов. Остальное будет проходить. И это, наоборот, повысит поступление, когда налоговая система будет прозрачной. Очільник Одещини переконаний, змінити Україну можна тільки тоді, якщо вивести вперед нових людей. Людей, які, можливо, не мають великого досвіду, але мають чимале бажання змінити Україну на краще.